домашнє насильство ігнорувати чи діяти. Сьогодні ми починаємо цілий цикл, дуже серйозний, який триватиме у нас, як ми плануємо, весь квітень, по понеділках, з єдиним винятком, про це будемо інформувати. Принаймні, так хочемо, так очікуємо. Домашнє насильство. Тема, яку, якщо ви ще не помітили і не відчули актуальність, то от якраз час це зробити. Все прямує до того, що домашнього насильства в Україні має стати в рази більше. Тому що ми маємо воєнний конфлікт, який породить ветеранів війни, а про це на минулому тижні була зустріч з Юрієм Бондаренком, який показував, що це психологічно поранені люди. Навіть якщо людина повертається фізично неушкодженою через контузії, постійне стикання зі смертю, насильством, небезпекою, нервова система є повністю перенапруженою, гіпертрофовано активованою. Тобто людина повертається виснаженою душевно звідти. Кошмари, нав'язливі спогади і так далі. Тобто війна залишається з нею, хоча, дай Бог, одного дня ми матимемо мир, віримо, що перемогу, люди ці будуть серед нас, сотні тисяч їх. Так само, меншою мірою, але заторкає такі ж явища, такі ж процеси, заторкають людей, які пережили насильство, як були жертвами війни, перебували під обстрілами, різного роду зазнали поранень, можливо, хтось там очікував на якийсь, не знаю, був під обстрілами і так далі. Тобто, реально є всі підстави очікувати, що ця біда буде тільки посилюватись. Сьогодні це надзвичайно актуальний цикл, до якого, я сподіваюся, ви прислухаєтесь, ви оціните його важливість. І давайте сьогодні, щоб, перш за все, християнська аудиторія, вона була грамотна стосовно цього, не жахалася, не проклинала, а розуміла свою мету. Отже, перша тема сьогодні нашого циклу планує наша експертка, як я вже сказав, декілька таких тем. Сьогодні перша тема – це вступна, домашнє насильство, поняття, причини, юридичної відповідальності. Для мене честь представити нашу експертку. Це Наталія Науменко, психологиня, ведуча групи для жінок, авторка проєкту «Її територія», заміжня 24 роки, майже 25, мама 4 дітей, бабуся однієї онуки. Друзі, пишіть свої запитання, коментарі в коментарях і в анонімній Google формі, лінк на який є в описі трансляції. Добрий ранок, Наталія. Вітаю, Максим. Вітаю всіх, хто буде дивитися нас в прямому етері, і всіх тих, хто передивиться це відео пізніше. Маю велике сподівання на те, що воно вам буде максимально корисним. Друзі, і так, перш ніж ми з вами приступимо до розгляду цієї важливої теми, хочу спочатку сказати причини, чому я говорю про це. Тому що актуальність теми в суспільстві – це завжди, знаєте, така дуже висока точка усвідомленості. І якщо ми стараємось давати суспільству їжу, духовну їжу, інтелектуальну їжу, ту, якої суспільство не потребує, ця їжа, звичайно, не буде переварена. Тому я сьогодні говорю на тему домашнього насильства, тому що це мега-актуальна тема, просто мега-актуальна. І вона мега-актуальна не тільки тому, що про це говорять зараз всі медіа, вона в моєму житті ще актуальна тому, що я кожного дня зустрічаюся з цією темою на своїх особистих консультаціях. Я займаюся психологічним консультуванням, до мене приходить дуже багато людей, як жінок, так і чоловіків, різних, скажімо так, направлень життєвих і конфесій християнських. І я бачу болюче питання насильства в сім'ї, з яким ці люди стикаються кожен раз і приносять це кожен раз на наші психологічні сесії.
дуже вражає велика кількість людей, яка приходить з таким запитом. Кожна друга людина, яка приходить до мене на консультацію, має проблеми з домашнім насильством. Це перший момент. І другий момент – це те, що нещодавно був виданий чудовий, прекрасний посібник, який був виданий громадською ініціативою церков України, який називається «Реагування на домашнє насильство». Цей посібник, він мега актуальний, дуже сучасний і недавно виданий під егідою проєкту «Зупини насильство». Коли я отримала цей посібник і взяла його в свої руки, я зрозуміла, що я обов'язково буду говорити на цю тему. Тому що якщо вже Рада церков прийняла рішення про те, що треба видати такий матеріал, який буде стосуватись не тільки світських людей, а й церков і релігійних організацій. Це означає, що тема домашнього насилля зашкалює навіть в християнських колах. Тому це основні причини, чому я вирішила говорити відкрито на цю тему, на широку аудиторію. Тому запрошую всіх до діалогу, запрошую всіх до усвідомленого мислення і будемо надіятись на те, що чим більше ми будемо мати інформації по цій темі, тим більш ми будемо захищені. Отож, поїхали. Перший слайд, який я хочу вам представити, він представляє собою назву цього циклу, а також частину першу, про яку ми будемо говорити сьогодні. Отож, сьогодні ми поговоримо про поняття домашнього насильства, про його причини і про юридичну відповідальність. Отож, давайте спочатку порозмірковуємо на те, що, в принципі, відбувається в нашому суспільстві. На жаль, в нашому суспільстві переважає думка, що проблема взагалі жорстокого поводження із членами сім'ї – це є внутрішня проблема цієї сім'ї. І не потребує втручання ні суспільства, ні тим паче держави, ні церкви, нікого абсолютно. Але саме право на захист від насильства над собою, особливо в сім'ї, є одним із найголовніших прав громадян та дітей, зокрема. Я хотіла всім про це сьогодні нагадати. Ще зовсім недавно в нашому суспільстві вважалося взагалі неприйнятним говорити відверто про насильство в сім'ї. Ну що там говорити? 20 років в Україні навіть не було закону про запобігання і протидію домашньому насильству, який з'явився тільки в 2017 році. Але ця форма, вона завжди була і вона існує. Існує і сьогодні, і зустрічається досить часто. Вона розповсюджена серед людей абсолютно різних соціальних статусів, фінансових якихось можливостей і так далі. Ось. Причому незалежно, це сім'я віруючих, чи атеїстів, чи взагалі кого. Більше того, таке насильство ніяк не можна пояснити економічною нестабільністю, оскільки воно наявне у різного роду сім'ях, які мають різний соціальний статус і різний достаток. Тому сьогодні ми будемо говорити на цю тему дуже так, почнемо глибоко це робити. І так, давайте ж ми подивимося, що таке, в принципі, домашнє насильство. Що це таке за феномен і чому він взагалі присутній у нас. Отож, домашнє насильство – це будь-які дії або бездіяльність фізичного, сексуального, психологічного, релігійного чи економічного спрямування, що вчиняються в сім'ї чи в межах місця проживання між родичами, колишнім чи теперішнім подружжям або між іншими особами, які спільно проживають однією сім'єю, але не перебувають у родинних відносинах чи у шлюбі між собою, незалежно від того, чи проживає особа, яка вчинила домашнє насильство, у тому самому місці, що і постраждала особа, а також погрози вчинення таких діянь.
Ось таке визначення домашнього насильства дає нам Закон України про запобігання та протидію домашнього насильству, стаття 1. Тобто ми бачимо, що закон є, він дуже чітко прописує напрямки цього домашнього насильства, і тому вже тільки з цієї причини дуже важливо почати на цю тему. Давайте трішечки подивимось на статистику, тому що статистика – це така річ, без якої не обходиться нічого. Тому, за інформацією програми розвитку Організації Об'єднаних Націй, від домашнього насильства в Україні страждає близько 2 мільйонів людей. Понад 80% – це насильство чоловіків щодо жінок. Щороку від домашнього насильства гинуть близько 600 українських жінок. Третина дітей в Україні щороку спостерігають акти насильства в сім'ї. Діти, матері яких зазнали знущань, у 6 разів частіше намагаються покінчити життя самогубством. 50% з них схильні до зловживання наркотиками та алкоголем. 20% студентів вищих навчальних закладів втягнуті у насильницькі стосунки. Причому 66% розповідають про це другові, 26% батькам, 25% нікому не розповідають. І при цьому всьому, друзі, дуже важливо зазначити, що така ситуація, вона ж склалася не в один день і не в одну мить. Витоки насильства в сім'ї закладено у звичаях суспільства, в нашому менталітеті, в системі норм і правил, які передбачають дуже часто для чоловіків, жінок та дітей різну визначену поведінку. Наприклад, активну та агресивну для чоловіків, так? Поступливу для жінок, покірну для дітей. Значною мірою така поведінка є наслідком традиційного виховання, за якого агресивна поведінка чоловіків розглядається як єдиний і прийнятний спосіб вирішення проблем. Хлопчиків дуже часто навчають бути напористими для досягнення своєї мети, тоді як дівчаток вчать терпіти і пристосовуватися. Результатом такого впливу сім'ї та оточення є нинішня оця сумна картина насильства, яка є у нашій країні, у нашому суспільстві. Крім того, воно може здійснюватись і над іншими членами сім'ї. Тобто ми бачили, що 80% – це насильство чоловіків над жінками, то як мінімум 20% також існує насильство жінок над чоловіками. Тобто жінки здійснюють насильство над чоловіками. Тому бачимо ось таку статистику, бачимо ось таку картину і розуміємо, що для цього всього є якісь причини. І ви знаєте, причини, вони поділяються на 2 типи. Вони є уявні, ті, які люди думають, що це причини, а є реальні причини. Тому давайте звернемо увагу і подивимось на те, які ж є уявні причини домашнього насильства. Тобто це ті причини, які люди частіше думають так і їх називають. Ви знаєте, коли жінка, яка страждає від домашнього насильства, приходить на консультацію, дуже часто, я не кажу завжди, але дуже часто вона називає, ну, ви знаєте, напевно, в нього великий стрес на роботі. Ви знаєте, це я просто себе не так вела. Я сама його довела до цього стану, мені треба було вести себе по-іншому, і моя поведінка спричинила те, що він почав мене там бити чи обзивати. Дуже часто пояснюють ці причини тим, що в нього просто запальний характер. Ну, характер такий в людини, що ти з цим зробиш? Також дуже часто кажуть, що з виховною метою треба приміняти якесь насильство. Ну і десь якась образа. Образа там, затаїв образу, через це там побив, обізвав, обезцінив, зманіпулював і так далі і тому подібне. Ось такі причини, як правило, називають кривдники самі, вони так виправдовують свій вчинок, і жертви насильства. Вони також називають дуже часто ось такі причини.
Але давайте ми з вами подивимося на реальні причини домашнього насильства. Отож, реальні причини домашнього насильства, вони зазвичай приховані і вони невидимі людському оку. І такими причинами може бути наступне: патологічна співзалежність і патологічні ревнощі. Питання співзалежності ми будемо з вами розглядати в наступних наших етерах, тому що це питання дуже сильно стосується питання домашнього насилля. Просто зараз коротко скажу, що співзалежність – це коли людина старається контролювати життя інших людей. Далі, причиною реальною домашнього насилля є модель поведінки, засвоєна у батьківській сім'ї. Тобто бачили саме такий спосіб спілкування у себе вдома, коли ще були маленькими. Занижена або завищена самооцінка. Це також ці такі патологічні прийоми, так, які штовхають людей на те, щоб, далі у нас написано, самостверджуватись, так, потреба у визнанні і самостверджування. Ось вам людина за рахунок цього підвищує свою внутрішню оцінку себе. Також нереалізовані мрії, бажання людини. Тобто людина дуже сильно зла на те, що в неї не виходить в житті зробити те, що вона хоче. Також дуже важливо розуміти, що це травматичний досвід, в першу чергу дитинства, а також травматичний досвід, набутий уже в дорослому віці. І це також може бути істинною причиною домашнього насильства. Власне самоствердження через інших людей, потреба у визнанні, психічні відхилення та захворювання, різні релігійні та політичні погляди також є такою важливою причиною дуже часто для домашнього насильства. Ну і, звичайно, хронічний алкоголізм і наркоманія. Тобто ми бачимо, що реальні причини, вони дійсно не такі вже й видимі, напевне, крім останньої. Да? І тому розібратися в цих причинах не може звичайна людина дуже часто. Це може зробити тільки фахівець, психолог, психотерапевт, психіатр. І тому ці причини зазвичай залишаються десь непомітними, вони залишаються такими прихованими. І люди, як правило, бачать тільки оці причини, які і передають один одному, і пояснюють один одному причини тої чи іншої поведінки людей. Тому бачимо, що дійсно причини достатньо серйозні, і наслідки за здійснення домашнього насильства теж достатньо серйозні. І тому підходимо з вами зараз до питання юридичної відповідальності за домашнє насильство. Раз є закон про запобігання і протидію домашнього насильства, значить є і юридична відповідальність за порушення цього закону. Отож, за вчинення домашнього насильства винна особа карається громадськими роботами на строк від 150 до 240 годин, або арештом на строк до 6 місяців, або обмеженням волі на строк до 5 років, або позбавленням волі на строк до 2 років. Ці всі такі міри, вони будуть примінятися в залежності від ступеню домашнього насильства і від виду домашнього насильства. Тобто за психологічно і економічно там одна ступінь, за сексуальне інше, за фізичне ще інше. Але бачимо, що за кожну ступінь домашнього насильства є обов'язково якесь покарання. І це вже звучить дуже серйозно, друзі. Якщо раніше ми говорили, що нічого, вони там самі розберуться, то сьогодні закон говорить по-іншому. Давайте подивимося наступне, що нам дає ця наша рубрика «Юридична відповідальність». Отож, суд може застосувати до особи, яка вчинила домашнє насильство, один або декілька обмежувальних заходів, відповідно до яких
на засудженого можуть бути покладені ось такі обов'язки. Заборона перебувати в місті спільного проживання з особою, яка постраждала від домашнього насильства. Тобто ми дуже часто думаємо, варто, не варто, якось, чи дозволяти, чи нормально дивитись на те, коли жертва йде від свого насильника. Да? А тут ми бачимо, що навіть закон не то, що там дозволяє, він забороняє перебувати на місці спільного проживання з особою, яка постраждала від домашнього насильства. Друге, обмеження спілкування з дитиною у разі, якщо домашнє насильство вчинено стосовно дитини або у її присутності. Заборона наближатися на визначену відстань до місця, де особа, яка постраждала від домашнього насильства, може самостійно чи тимчасово проживати, тимчасово чи систематично перебувати у зв'язку з роботою, навчанням, лікуванням чи інших причин. Заборона листування, телефонних переговорів з особою, яка постраждала від домашнього насильства, інших контактів через засоби зв'язку чи електронних комунікацій, особисто або через третіх осіб. І направлення для проходження програми для кривдників або пробаційної програми. Тобто ми бачимо, що достатньо багато кроків є, які вже визначені державою і законом для запобігання домашнього насильства. В тому числі не просто, знаєте, наказати кривдника, поставити на ньому хрест. Ні, а саме зробити все для того, щоб людина могла зрозуміти щось, щоб вона могла прийняти якусь іншу інформацію про себе, крім тої, яку вона вже досить добре знає. Давайте ми подивимося на наступні моменти юридичної відповідальності. Отож, ми бачимо, що є особливі обставини, які обтяжують кримінальне покарання за домашнє насильство. І ці обставини визначаються у вчиненні такого насильства, перше, щодо особи похилого віку, друге, щодо малолітньої дитини або у присутності дитини, третє, щодо жінки, яка перебуває в стані вагітності, четверте, щодо особи, яка перебуває в матеріальній, службовій чи іншій залежності від винного. І дуже важливо відмітити, що у разі відкриття кримінального провадження щодо кривдника може бути застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Як бачимо, друзі, ситуація дуже серйозна, дуже серйозна. І закривати на неї очі не вийде, абсолютно не вийде. Тому що домашнє насильство – це незвичайна сімейна сварка, як ми привикли чути в суспільстві. Це злочин, за який є кримінальна відповідальність, юридична відповідальність. І тому, коли ми хочемо сьогодні закрити на щось очі, коли ми хочемо сказати, що не треба виносити сміття із хати, да? Нікому про це розповідати, мовчати, самі там розберуться, це їхня справа і так далі, ми стаємо співучасниками у цьому злочині. І важливо зрозуміти, що той стереотип, який дуже часто в народі звучить як «б'є, значить любить», дуже легко переробити під «б'є, значить стаття про домашнє насильство». І якщо ми раніше розуміли, що домашнє насильство – це тільки фізичні якісь ушкодження один одному, так? То на в наступному етері ми з вами будемо говорити про види домашнього насильства. Їх є багато, і це не тільки про фізичні ушкодження. І за кожен із цих видів є юридична відповідальність. Тому сьогодні хочу всім нам побажати почати думати на цю тему і аналізувати власну поведінку,
і робити якісь висновки з поведінки інших людей також. Розмірковувати над тим, яку позицію щодо домашнього насильства займаю сьогодні особисто я. І це дуже важливо. Розуміти, де я зараз. Тому що кожен з нас стикався з цим феноменом. Кожен з нас стикався, як мінімум, з психологічним насильством і з економічним насильством. Дехто стикався з сексуальним насильством. Багато християн стикаються з релігійним насильством. І всі ці речі, вони є, розумієте? Прийняти ситуацію – це назвати речі своїми іменами. Ці всі речі є сьогодні у наших сім'ях, в наших школах, на наших офісах, робочих місцях, в наших церквах. І тому всі ці речі повинні бути озвучені, і до них повинно бути сформовано відповідне відношення. Тому сьогодні хочу закінчити побажанням всім, щоб ми все-таки змінили свою точку зору щодо домашнього насильства. А тепер давайте трошечки подивимось, чому важливо реагувати на домашнє насильство. Чому це, в принципі, важливо? Якщо ми глухі до криків про допомогу людей, які страждають від домашнього насильства, то лише сприяємо поширенню зла. Якщо ми ховаємо голову в пісок і вдаємо, що проблеми немає, ні в моїй церкві, ні в моєму домі, ні в моєму суспільстві, то продовжуємо існування цієї проблеми. Якщо жінки старшого віку залишаються в родинах, де постійно відбуваються акти домашнього насильства, вони тим самим показують молодим жінкам, що миритися з насильством заради дітей, заради шлюбу або заради церкви нормально. І ось уже такі вагомі 3 причини, чому потрібно говорити про це, чому не можна замовчувати цю проблему. Давайте подивимось на інші причини. Вони також достатньо вагомі. Якщо чоловіки старшого віку виявляють мало поваги до жінок, або зовсім не поважають їх, якщо роблять принизливі зауваження щодо їхньої ролі в сім'ї, фізичних здібностей, розуму або навичок, вони прищеплюють молодим чоловікам зневагу до жіночої статі. Те саме стосується і жінок. Якщо жінки старшого віку виявляють мало поваги до чоловіків або зовсім не поважають їх, якщо роблять їм принизливі зауваження щодо їхньої ролі в сім'ї, фізичних здібностей, розуму або навичок, вони прищеплюють молодим жінкам зневагу до чоловічої статі. Ось такий серйозний наслідок. Якщо батько і матір учиняють насильство одне до одного та не моделюють здорову поведінку в сім'ї, або не створюють безпечне середовище, в якому їхні діти можуть зростати та повноцінно розвиватися, вони роблять свій внесок у цикл жорстокого поводження, який покоління за поколінням лише посилюватиметься. Друзі, зверніть увагу, будь ласка, на серйозність цих причин, на серйозність цих наслідків. Як далеко ми можемо дійти як нація, як особистість, як суспільство, як сім'я, як релігійна громада. Все це занадто серйозно, щоб робити вигляд, що цього немає. Йдемо далі. Якщо священики, пастори, керівники релігійних громад не застосовують дисциплінарних стягнень щодо церковних служителів, які жорстоко поводяться з іншими членами релігійних громад, або ж самі зловживають духовною владою щодо членів релігійної громади, то тим самим утверджують небезпечний викривлений релігійний досвід, створюють насильницьке середовище серед членів церков і плекають таку систему церковного управління, в основі якої лежить насильство.
Якщо вчителі чи вихователі у світських чи релігійних школах виявляють неповагу до своїх учнів і знецінюють їхні погляди, думки, висловлювання, переконання, учні відчувають відразу до системи освіти, яка їх принижує, і не мають бажання відвідувати таку школу. Ви знаєте, коли я читала ці всі речі, з якими я з вами ділюся, я взяла цю інформацію з цього посібничка, яку я вам вже показувала, то я зайвий раз дивувалася дійсно, як ми, люди, можемо дуже часто не розуміти таких очевидних речей. І ви знаєте, коли я це читала, я згадувала всі ті розповіді, які я чую на своїх консультаціях. Ви знаєте, це розповіді людей, які не просто там суспільство дивиться на їхню сім'ю як на якусь ненормальну. Суспільство дивиться на цю сім'ю з позитивної точки зору. Це люди, які займають достатньо впливові посади. Не тільки в світських якихось організаціях, але й в церковних. І при цьому в їхніх колах, в їхніх сім'ях звершується домашнє насильство різного плану абсолютно. Пізніше на наступних етерах я буду ділитись деякими життєвими історіями, звичайно, не називаючи імен. І ми будемо розглядати всі види насильства і будемо бачити, чим вони підступні, наскільки вони руйнують особистість і руйнують взагалі образ Божий в людині. Тому сьогодні хочу тільки всім нам побажати зупинити насильство максимально, зупинити хоча б в своїх думках, да? Зупинити в своїх конкретних діях. І зупинити насильство – це не обов'язково до тих, хто його творить. Це до тих, хто на нього дивиться, споглядає його збоку, до тих, хто часто закриває на це очі, ігнорує, називає, що це не наша справа і так далі. Зупинити насильство. Я планую кожен наш вебінар закінчувати цим призивом. Полюбити свого ближнього як самого себе. Це є той принцип, який повинен лежати в основі взаємовідносин між людьми. Полюбити свого ближнього як самого себе. До цього треба йти. Для цього треба взяти відповідальність особисту за особисті стани. І проаналізувавши їх, прийняти рішення. Наприклад, я хочу щось із цим робити. Я не хочу більше із цим миритися або це вчиняти. І коли людина свідоме таке рішення приймає, Господь завжди дає їй шляхи вирішення цієї проблеми і сили для здійснення бажаного. Тому бажаю всім нам з сьогоднішнього дня особливо робити все зі свого боку, щоб зупиняти насильство. І нехай великий Бог допоможе нам у цьому. Дякую. Дякую. Переходимо ми до запитань. І от запитання таке у нашого глядача. А коли жінка є насильником, б'є дитину, психологічно тероризує чоловіка? Це запитання, чи це ствердження, чи це частина запитання? Я не бачу тут запитання. Ну, тобто, коли жінка б'є дитину... Я підозрюю, що він хоче, щоб і повторили те, що вже прозвучало, про те, що жінки так само можуть бути насильниками і так само нести відповідальність за свої дії. Абсолютно вірно. Жінки так само можуть бути насильниками, проте, не проте, але чоловіки просто дуже рідко говорять про це і звертаються, в принципі, за допомогою. Більше жінки звертаються за допомогою, і кричать, там розказують, плачуть, як над ними знущаються. А чоловіки, вони ж виховані як з дитинства, що мальчики не плачуть, а значить мальчики і не жалуються. І дуже часто вони тримаються в собі
і мало кому про це взагалі розповідають. А так, звичайно, є насильство, є абсолютно, воно не має якоїсь статевої приналежності, воно є у чоловіків і в жінок. Дякую. Тому треба над цим працювати, і тут треба про це сповіщати. Якщо нема, в принципі, діалогу між подружжям, щоб вони просто сіли між собою і визначили цю проблему і почали її вирішувати, треба сюди долучати третю особу. Краще професіонала в цій сфері. Дякую. Що не є домашнім насильством? Бо зазвичай батьки бояться, що цілі юридичного нововведення позбавлять їх способів виховання їхніх дітей. Тобто, як правило, ж, ніхто офіційно, там, наприклад, так, аб'юзивні ці чоловіки, як правило, не висловлюють занепокоєння. Кажуть, ви знаєте, от напиваюсь і б'ю дружину, то от тепер, типу, мені це завадять. То, як правило, ці люди або мовчать, там, тобто, ніхто офіційно про це, як правило, не висловлюється. Батьки ж, ми знаємо, що існують кола, в яких ці нововведення різко критикуються. І вважається, що це все дурня, видумки якісь ліберальні. Проблеми не існує. А насправді все це спрямовано на той гнилим заходом для того, щоб забрати дітей у дуже часто віруючих батьків, які їх, як то кажуть, по старінки коромислом виховують, так? І віддати якимсь гомосексуалам на виховання. От ваш коментар. Що не є домашнім насильством, і що можна сказати цим занепокоєним батькам, які бояться, що там бити чим що попало під руку своїх дітей може і не обов'язково з кожного приводу. Почнемо з того, що кожна думка має право на своє існування, і тому завжди буде дві сторони по будь-якому питанню. Буде завжди сторона, яка каже, так, це вірно, і буде завжди сторона, яка каже, так, це невірно. Це я хочу, щоб ми зрозуміли найперше. Да? І якраз, скажімо так, один із критеріїв запобігання домашнього насильства – це просто враховувати думку різних людей. Це важливо. Друге, стосовно, чи є домашнім насильством, чи нема домашнього насильства. Домашнє насильство – це все те, що шкодить фізичному і психологічному здоров'ю людини. Тому, якщо батьки, наприклад, прикриваючись, там, як я вже вище казала, там, якимись виховними методами, починають здійснювати по відношенню до своїх дітей психологічний тиск, фізичний тиск, то це є домашнім насиллям. Хочеться їм це признавати чи не хочеться, але факт є факт. Інше питання – стосунки з дитиною. Які стосунки з дитиною у батьків? І ви знаєте, дуже часто християни приводять до прикладу біблійний вірш, де про розгу написано, да? Що хто б'є, той, значить, сприяє тому, щоб юноша там дійшов по цьому путі, коли ще состариться. Так там от написано дуже важлива річ, що настав юношу при началі путі його. При началі путі його. І це говорить про авторитетний стиль виховання із самого малку. Але якщо дуже часто батьки упускають оці дорогоцінні роки до 3-5 років, а потім вони починають розуміти, що вони пішли не туди, не тою стежкою, і вже дуже багато чого втрачено, і тут вони починають приміняти ці радикальні міри. Вони думають, що цим вони зможуть виправити всі свої помилки. Але вони починають всім цим тільки поглиблювати вже ті рани, які були вже нанесені. Тому питання, скажімо так, покарання юношей, да, яке представлено там у Біблії, воно стосується підлітків старше 12 років. Там контекст говорить саме про це. Коли він іде свідомо дорогою зла, тоді до нього приміняється покарання. Але це ні в якому випадку не стосується маленьких дітей. Це не стосується маленьких дітей. І якщо дорослий починає там бити свою дитину, щоб її наставити на путь істинний,
ну тоді прямо хочеться побажати йому відчути кожного разу побої свого творця за те, що він там десь подумав не про те, бо подивився не про те. Тому тут все-таки дуже важливо розуміти, що є інші стилі виховання, і вони діють. І якщо ми просто не знаємо, як це, то це інше питання. Або ми втратили свій час, це також інше питання. І все це не дає право батькам здійснювати виховання такими способами, які відкладуть відбиток на психіці дитини. А любе насилля, навіть той самий хлопок, шліпок, поставить в угол і так далі, це все про що? Це все про те, що дитину не почули, не зрозуміли. І за те, що вона там зробила погано, а діти роблять погано не тому, що вони погані, а тому, що їм погано. І оця специфіка, вона не зрозуміла. Тобто дитині в цей момент погано, вона використовує для цього якусь деструктивну поведінку, а її за це іще зверху, скажімо так, карають. Тому це просто про психологічне невігластво дуже часто батьків, яких ніхто не вчив ніколи в нашому суспільстві, ніхто ніколи не вчив, в принципі, відносинам між чоловіком і дружиною, відносинам між дітьми і батьками. У нас були якісь суспільні стереотипи, яким ми слідували. І в результаті ми маємо те, що маємо. Друзі, дякую. Це всі запитання, які я бачу на цей момент. Отже, у нас є в коментарях, і у вас є в коментарях лінк на цей посібник, який цитувала Наталія. Ви можете його качати і читати. І, власне, я думаю, що буде правильно, мабуть, вже анонсувати другу тему. Будь ласка. Як вона називається? Про що вона буде? Ну, друга тема нашого вебінару, вона буде уже, скажімо так, більш поглиблена. Ми будемо говорити з вами про те, що у домашнього насильства є різні прояви і є різні види. Тому наступна наша тема, вона буде присвячена тому, щоб говорити більш конкретно про види домашнього насильства, якими вони бувають, в чому конкретно це виражається, як це проявляється в житті людини. Ми з вами побачимо, що взагалі характерно для насильства, яке коло насильства відбувається в житті тих людей, які з цим стикаються. І, звичайно ж, ми розберемося з такими поняттями, як активна, пасивна агресія, і будемо розуміти, що всі ці види насильства, кожен з нас може їх ідентифікувати в своєму власному житті або в житті свого оточення якогось. Тому я запрошую всіх на наступний понеділок, на наступну тему. Запрошую всіх долучатися, писати свої коментарі, писати свої запитання, не боятися піднімати цю тему, питати і разом шукати ці відповіді. Тому що тема достатньо глибока і вона стосується кожного і кожної, хто живе сьогодні. Тому всім бажаю всього найкращого і запрошую на наступний ефір. Так. Наталія, я не побачив в анонімній Google формі. Прийшов жмуток запитань, тому давайте їх коротенько зараз торкнемося. Чи є насильство психологічним приводом, чи є психологічне насильство приводом для розлучення і що входить у це поняття? Ну, я не хочу забігати наперед. Це буде темою нашого наступного етеру. Ось сьогодні хочу тільки сказати, що в запобіганню домашнього насильства є первинні міри і є радикальні міри. Тому в залежності від ступеню цього насильства, від взагалі категорії кривдника там, і жертви, хто це і так далі, тут це треба індивідуально розбирати. Тут не може бути однозначної відповіді на всі абсолютно
моменти життєві. Ось. Психологічне насильство, ви знаєте, воно достатньо сильне і достатньо багато шкоди наносить людині і психіці. І якщо ми думаємо, що психологічне насильство – це щось таке, якась єрунда, то, в принципі, це можна терпіти і з цим можна жити. Але якщо подивитись на те, що психологічне насильство забирає в людини людську гідність через постійні маніпуляції, через постійний газлайтинг, через постійний аб'юз, то відношення до цього типу насильства у нас зміниться. Але про це ми з вами поговоримо в наступних етерах. А сьогодні хочу тільки сказати, що, в принципі, розірвання стосунків можливе. Це не обов'язково, що це так повинно бути обов'язково в кожному випадку, але воно можливо, залежно від ситуації, від виду насильства, від ступені, скажімо так, закрученості цієї проблеми. Тому тут треба все це буде роздивлятись індивідуально. Читаю запитання повністю, не влізло в форму. Муж часто навязывал чувство вины, критика была частой, газлайтинг, наказывал игнорированием, оставлял одну с маленьким ребенком, когда болела и нужна была помощь. Иногда попрекал деньгами и шли отговаривания. Тебе это не нужно, ты можешь дома зарядку поделать. Когда я хотела потратить деньги на увлечение, мы не ездили к моим родственникам. Когда я одна с ребенком впервые за 5 лет поехала к маме, то муж сильно злился и в отместку отказался приехать помочь. Когда после поездки заболела корона и сама себя выхаживала, плюс ребенок нам не круглосуточно. Заботился хорошо по меркам общества, но особенной женщиной, как положено жене быть, себя я не ощущала с ним. Сейчас живем не вместе, он хочет восстановить отношения, а я перегорела, не могу забыть все, что перенесла. Простила, готова дружить, но не быть в отношениях. Так, також не бачу тут запитання. Ну так, бачу просто людина поділилася своєю думкою, да, своїм криком душі. Таких дуже багато думок я читаю також, кожного дня отримую такі повідомлення. Ось. Тому тут, що було перечислено в цьому, тут ми можемо бачити і економічне, і психологічне насилля. Ось. І дуже часто жінки, особливо з маленькими дітьми, тому що вони залежні, дуже часто залежні від своїх чоловіків, вони страждають дуже сильно від цього. І може бути таке, що терпіння жінки вривається, і вона може захотіти поставити крапку у цих відносинах. Тому, в принципі, це нормальна реакція при ненормальних обставинах. Я завжди це підкреслюю, що при нормальних обставинах це ненормальна реакція жінки, а при ненормальних обставинах це нормальна реакція. Вона має право бути, існувати. Питання в тому, чи хоче ця пара змін, і якщо вона їх хоче, то в цьому напрямку повинні працювати обоє. І десь в якомусь етапі, коли чоловік запрошує дівчину піти за нього заміж, да, він же ж її запрошує, він проявляє цю ініціативу, він цим самим показує, що я готовий взяти відповідальність за нашу сім'ю і так далі. Тому в цьому випадку, в принципі, якщо чоловік готовий також до того, щоб ці стосунки відновити, він може також проявити цю ініціативу, почати працювати над собою, бажано в психотерапії, якщо є така у нього необхідність, і далі навчитися, перш за все, володіти собою, жити з самим собою, розібратися в своїх усіх внутрішніх течіях, які там є. І тільки після цього ця людина, в принципі, може зрозуміти щось, до чогось дійти через власне усвідомлення. І ця сім'я може бути разом. А може і не бути разом. Тому, оскільки прямого запитання тут немає, я просто даю такий коментар і хочу лише зазначити, що таких історій дуже і дуже багато. Ясно. Так, іще от історія є. Тут така, знову ж таки, читаю повністю першу частину, от буде доступна, скільки влізає.
Поїхали в Німеччину з дорослою донькою, чоловік не дає спокою по вайберу, постійно псує нерви, ображає, погрожує, принижує, хоче, щоб повернулась. Сам сюди їхати не бажає, нам по 62 роки, тобто чоловік має право перетнути кордон. Часто запої, хоча б пив і ображав і вдома, не знаю, що робити, морально виснажена. Я розумію, що це історія міграції поточної під час війни. Да, історія міграції, таких історій теж дуже-дуже багато. Які тут можуть бути коментарі? Також я не бачу тут конкретного запитання. Я так розумію, запитання, чи варто поступитися його проханню і повернутися до нього в Україну, бо ми бачимо, що тут жінка не згадує, власне, небезпеку війни, а більше її турбує морально-психологічна атмосфера вдома. Так, і тому тут дуже багато питань, наприклад, да, з якої причини жінка поїхала за кордон. Можливо, вона поїхала за кордон, щоб втікти вже нарешті від цього чоловіка, хто його знає, а можливо, вона поїхала від війни. В будь-якому випадку рішення приймати самій жінці, і для того, щоб прийняти це рішення, треба задати собі питання. Перше, хто цього хоче? Тому що якщо щось хоче тільки одна із сторін, це не привід це робити. У партнерських відносинах це повинно бути, скажімо так, сообща. Да? Тобто люди повинні говорити, домовлятися, строїти якісь плани і так далі. Друге питання, наприклад, а для чого? Для чого це? Якщо, наприклад, там, коли жили разом, то було все те саме, що зараз по телефону. Да? Так це по телефону хоч можна нажати на кнопочку і цю розмову припинити, а дома це не можна. І це друге питання. І третє питання особистих кордонів. Тобто, якщо одна доросла, психічно здорова людина приймає рішення щодо якоїсь своєї безпекової ситуації, вона має на це повне право. Повне право. Якщо інша не погоджується з цим, ну, хай сідають і це якось вирішують разом, якщо вони подружжя, в принципі. Якщо у них вже від подружніх їхніх відносин нічого не залишилося, а вони все-таки хочуть іти на те, щоб комунікація була створена, хай запрошують помічника, хай якось працюють в цьому питанні. Але в будь-якому випадку ми не знаємо всієї ситуації, тому давати якусь однозначну відповідь варто, не варто. Тут треба завжди задавати собі, хто цього хоче, кому це потрібно і навіщо, яка мета цього взагалі, яка мета. Якщо мета просто перебувати фізично на одній території, при цьому там битися, казитися і все останнє, да? Можливо, людей і таке влаштовує, а можливо, ні. Тому тут треба роздивлятися цю ситуацію з різних боків і вияснити взагалі, чого хоче сама жінка. Тому що дуже часто є такий стереотип, що от чоловік сказав, значить все, мушу отак тільки робити. А де ж жіноча особистість? Де жіноча голова? Де жіноча воля? От. Тому тут крайнощі дуже вони такі, знаєте, небезпечні. А дуже важливо чітко бачити оцю золоту раціональну серединку і підходити до кожної ситуації максимально усвідомлено і з позиції цінності і достоинства кожної особистості. Угу. Я впевнений, ви будете про це говорити, але от оскільки вже прийшло запитання, я думаю, що принаймні якийсь миттєвий знімок варто вже дати пораду. Як відновитися після емоційного насильства? Відновитися можливо, і в цьому якраз і є велике Євангеліє для всіх нас, тому що наш мозок пластичний, і він може змінюватись, ми можемо його перепрограмовувати, і в цьому дуже сильно допомагає робота з психологом, з психотерапевтом. Тому рекомендую, хто дуже сильно постраждав від емоційного насилля, по-перше, перемістити себе в ситуацію емоційної безпеки і далі, другий крок, працювати над собою. Тому що віра в Бога, молитва, вона, звичайно, дуже сильно допомагає в таких питаннях.
але є моменти, коли треба підключати, скажімо так, уже фахівця в цьому питанні. Точно так само, як є моменти, коли ми простуду лікуємо вдома самостійно, а є моменти, коли нам треба звертатися в лікарню, там, лягати під капельницю і так далі. Да? Тобто із психікою всі ті самі речі відбуваються. Самолікуванням займатися дуже небезпечно. Треба спочатку зрозуміти діагноз, треба зрозуміти, з чим ми маємо справу, а потім уже приймати рішення з допомогою когось або яким інструментом це вирішується. Тому думайте над цим питанням, збирайте інформацію, ідіть на консультації, і ви знайдете вихід. Дякую, Наталія. Це всі запитання, які прийшли під цю пору. У нас дякую. Відчувається інтерес глядачів, зокрема глядачок. Зрозуміло, що це їхні, перш за все, побоювання і оцінки, і так далі. Отже, друзі, наступного понеділка зранку ми збираємося продовжити наш цикл. Будьте з нами на зв'язку, стежте за нашими анонсами і безпечного, щасливого вам, перш за все, сімейного домашнього життя. До побачення. До побачення.